Пане Вікторе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні! Героям слава, доброго здоров'я! Тож, продовження теми, так, що не демонстрували сюжет для наших глядачів, і з вами ви хотіли тему Московського патріархату детальніше обговорити в такому контексті. Мабуть, багатьох справді цікавить, чи використовує зараз ФСБ Українську православну церкву, ну, можливо, питання риторичне для декого, але от цікаво, як саме використовує? Ну, дивіться, треба просто підійти до питання концептуально, тому що ми постійно говоримо про церкву, а це не церква. І я не знаю, це багато говорять релігійні діячі, вони в тому більше розбираються. Я говорю за формальними ознаками, це псевдорелігійна організація, яка повністю підконтрольна російським спецслужбам. Причому вона була створена штучно в 43-му році з залишків православної церкви, російської православної церкви, яка ще там живріла після того, як її фактично знищили в Росії, після, ну, в Росії на території підконтрольній більшовикам, після приходу їх до влади. В 43-му році вона, ну, було прийнято рішення на противагу того, що відбувалося на окупованих територіях, де відроджувалося церковне життя, в тому числі на Україні відроджувалася автокефальна православна церква. В Москві було прийнято рішення взяти під контроль цей процес і відродити Московський патріархат під контролем спеціальної структури, яку очолив генерал НКВД. І з того часу, незважаючи, як би воно там називалося, НКВД, МГБ, КГБ, ФСБ, воно завжди залишалося в контролі радянських, а потім російських спецслужб по одній простій причині. Якщо в багатьох країнах православна церква не виходить за межі своїх кордонів, а, як правило, національна церква, ну, як яскравий приклад, це створення в 20-х роках, коли фактично російська православна церква була знищена, створення польської православної церкви. Вона діє тільки в межах Польщі. Це рахується новостворена церква, яка діє на території в межах кордонів національної держави. Хоча зрозуміло, що там переважна більшість в Польщі – це римокатолики. І от то, що Московський патріархат в порушення православних канонів діє за межами своєї національної держави, дуже імпонувало як радянським спецслужбам, так і тепер російським. Тому що створюючи різноманітні приходи, якісь там резиденції по всьому світу, вони фактично під прикриттям цієї церкви використовували цю церкву як такі осідки розвід резиденції такі. І це ні для кого не було таємниця, що вони використовували їх не тільки для там передачі даних, там прикриття кадрових розвідників під прикриттям священників, але вони і використовували можливості Російської православної церкви як нібито гуманітарної організації під час їхньої участі в тих чи інших світових форумах, конгресах, де налагоджували контакти з іншими церквами, з іншими ієрархами під прикриттям церковної діяльності, і в тому числі їх вербували. І це досить поширена була практика, і вони виходили на Латинську Америку, і на інші країни, де православ'я було не розповсюджено, але за рахунок того, що там з'являлися умовні російські іммігранти, вони і туди проникали. Ну, вони ж самі визначалися, де руська людина, там вони намагалися відразу якийсь там свій невеличкий храм або ще щось таке. І от навколо того храму починалася якась бурна діяльність, в тому числі і розвідувального характеру. Тому, коли Радянський Союз розпався і були створені національні держави,
постало питання, щоб ті мітрополії, які опинилися в національних державах, ну, отримали або автокефалію, або якось, не знаю, ну, якось відійшли. І як за прикладом світового православ'я отримали таку свою самостійну національну незалежність. Це було категорично не в інтересах ніяк, не в першу чергу російських спецслужб російської держави. І, очевидь, православні іерархи підконтрольні їм так само пішли війною на ті всі потуги. Тому от ми маємо те, що ми маємо зараз в Україні. Я не кажу про інші країни. Це в нас ще є досить такий цікавий випадок. Ну, Білорусь беремо, це окрема ситуація, там тіше гладь, нібито. Але от є досить такий цікавий приклад Молдови, де митрополит молдовський опинився в такій досить дивній ситуації, де він справді розуміє ситуацію, що вона критична, що села переходять в юрисдикцію Румунської православної церкви, і в якийсь момент він може опинитися з одної церкви в Кишиньові, якщо взагалі без церкви. І він і листи пише, і намагається пояснити, що ми не можемо підтримати вашу риторику щодо українсько-російської війни. Але ігнорування його прохань з боку Москви, московських ієрархів, призводить до того, що справді церква в Молдові, я думаю, що ну, поступово зійде на нівець, як представник московського патріархату. В країнах Балтії там приймається законодавство, яке фактично позбавляє юридичної спроможності діяльності цієї церкви на своїй території. Так само ставлячи питання про те, що якщо ви хочете бути православною церквою на нашій території, то ви маєте мати отримати автокефалію або томос від Вселенського патріархату. І так далі. Є різні країни, по-різному виходять ситуації. Але от з Україною ми от вийшли таким чином. Пане Вікторе, тут цікаво, ну, з приводу Радянського Союзу, так, співпраця з гебістами різними. Вочевидь, що вони так робили, як вербували і хотіли, все ж таки церква там, скажімо так, була підпільна, вивідували інформацію. Які завдання зараз можуть ставити священникам, окрім розвідувальної, так, інформації, можливо, ще виконувати якусь? Які це можуть бути завдання? Слухайте, ну, в церкву ходять різні люди. В церкву ходять військові, в церкву ходять представники спецслужб, в церкву ходять депутати. Відомі люди, так? Ми бачимо, відомі спортсмени, зокрема, які... Правильно. А через них відомий спортсмен вийде на сцену і скаже: «Слава нашій українській православній церкві». І переважно там, не знаю, там, у нього ж є фанати. І скажуть: «О, якщо він авторитет для нас, то чому ми маємо йти в іншу сторону?» От і все. Вплив через відомих людей і спроможність впливати не тільки на громадськість, а й отримувати від них розвідувальну інформацію і бути фактично таким впливовим ігроком. Вони дуже розлючені тим, що їх відсторонили від можливості впливати на ті чи інші прийняття в державі якісь рішення. І, зокрема, наприклад, їхня присутність в тих чи інших військових частинах, ну, щоб ви розуміли, буквально тиждень назад, по-моєму, з'ясувалося, що їхній храм до сих пір діяв на території однієї з військових частин в Києві. І, а при тому, що є чітка вказівка, що ця церква і близько не має підходити до військовослужбовців. А вони там були, а вони були скрізь. І якщо і церкви, і там всякі каплички позакривалися, знаєте, я це називаю кіоск з продажу релігійної, не знаю навіть, як це назвати, релігійних утєх. І вони ж їх будували скрізь, і де тільки можна і не можна. Просто тупо захоплюючи землю, особливо це стосувалося нових районів, мікрорайонів, які будували в Києві. Ви подивіться, як хаотично деколи вони з'являлися між будинками. Там, де мала бути дорога, або там парк, або ще щось таке. Спочатку з'являвся кіоск металевий, потім якась там церквушка дерев'яна,
А потім, якщо знаходили спонсора храм, і піди їм щось доведи, вони вже... А біля храму, до речі, зверніть увагу, особливо це стосується Києва, а біля храму невеличкий такий особнячок. Чому б ні? Десь в нормальному районі Києва біля церкви особняк. І потім з'ясовується, що ця церква не державна, не громадська, а його приватна. Справді, до речі, цікаво дивитись саме, здається, на Тернопільщині є лавра, теж велика, Почаївська, якщо я не помиляюся, так. Там, ну, дуже вона помпезна, але ще з боку видно ці розкішні особняки попів, батюшек, не знаю, як правильно їх назвати, ну, не бідують, скажімо так, люди. Але тут цікаво ще, що в Україні справді є, ну, багато впливових, ви вже це сказали, людей, які є прихожанами. Так, церкви УПЦ та Московського патріархату, і, зокрема, ми вже сказали про відомих спортсменів. Ну, я озвучу, бо ми так просто сказали, якісь відомі спортсмени. Це і Ломаченко, і Усик, так, яким і пишаємося десь. Але це ми, до речі, йому пропонували сьогодні долучитись до нашого етеру, але він, ну, на жаль, не вийшов на зв'язок. Можливо, він в майбутньому захоче з приводу цього поспілкуватися. Ми завжди чекаємо, готові до діалогу. От. Але, на вашу думку, все-таки вони усвідомлюють, яка це небезпека, до прикладу, йде від цієї церкви, що це там є і агенти, так, агентурна якась мережа. І от вони, ну, ніяк не можуть, неможливо до них донести цю думку. От чому вони на своєму стоять, на вашу думку? Ну, це знаєте, тут же ж питання не в розумі, а питання в тому, що от вони вірять і все. От вони вірять, у них от якась така от позиція, що от це справжня віра. Та ніхто не забороняє віру, розумієте? От, наприклад, той самий Гусик, він зараз заявив про те, що немає ніяких доказів контакту цієї церкви, яку він там входить, з Московським патріархатом. Ну, нема так, нема так. Відкрий сайт Московського патріархату і подивися, чого, що обличчя Синода Української Православної Церкви Московського Патріархату роблять на їхньому сайті. Що вони там роблять? Чому вони в церкві поминають Кирила? Ну, наче кажуть, бо я теж так трохи вникала, наче кажуть, що не поминають, і нібито, як вони це аргументують, що вони вийшли зі складу цієї церкви, але, ну, насправді, вочевидь, не вийшли. Хто? Вони з якого складу. Просто, розумієте, це так дивно, ну, тобто, на загал публічно говорять одне, і вони в це вірять, чи вони просто цим захищаються? І вони просто захищаються. Ну, це, знаєте, на дурачка прийнято. Ну, якщо хтось кудись виходить, то їх або хтось визнає, або вони мають якийсь юридичний документ на руках. Я просто дивувався. Я взагалі, коли спілкувався, я питав, каже, ну що, ви не розуміли, що це може призвести до того, до чого зараз призвело? Ну, що не могла Москва дати той фількіну ту грамоту, написати, що ви автокефальні, і від нас не маєте залежність. І вона б мала ще одну ручну православну церкву, такі, як вона має. Да? В неї є церкви, які годуються з їх рук, в тому числі та польська, про яку я говорив. І ті церкви знаходяться в її полі, в її колі. А так би ще б вони мали одну церкву, яку б казали, от, бачите. Але справа в тому, що Москва не може давати Томаса, тому що вона сама не має його. А хочуть вони чи не хочуть, а є Вселенський патріархат, який головний. І якщо вони йдуть на такий розкол серйозний, на предмет того, що вони не визнають, ну, Вселенського патріархату, патріарха, ну тоді створюйте свою православну церкву, називайте її сама така, сама православна. І йдіть вперед, піднімаючи прапор 4-го чи 5-го Риму. Але справді це так цікаво про те, що саме УПЦ МП називає так Православну церкву українську, яка отримала Томос розкольниками, при тому, що
РПЦ сама є розкольний, там у них теж довга історія про те, що була Київська митрополія, і Московська ця її поглинула, і вони стали РПЦ. Тобто, ви кажете, немає в них Вселенського патріархату навіть дозволу автокефалії. Тобто це так дивно якось. І вони кажуть, що досі вірять у цей якийсь свій ісконний, це їх найбільший аргумент в ісконність своєї церкви. Просто от звідки вона? Дивіться, ми зараз йдемо в ті дебри, якими мають займатися богослови. Ну, так. Тут стоїть юридичне питання. Хочете бути самостійним? Та нема питань. Представте документи, що ви самостійні, ніякого відношення до Москви не маєте. І все. І закрили тему. А вони не можуть ті документи представити. От в чому проблема. Їхня проблема. Тут також ще цікава реакція папи. Так, яка теж сколихнула, скажімо так, наше суспільство. От його цитата: якщо хтось чинить зло проти свого народу, він буде винен у цьому. Тож нехай тим, хто хоче молитися, буде дозволено молитися в тій церкві, яку вони вважають своєю. От на вашу думку, чи має ФСБ вплив на Ватикан? Папа Римський сказав то, що він сказав. Ще раз наголошую, ми не виступаємо проти церкви. Цей законопроект не направлений проти церкви. Він направлений проти псевдорелігійної організації, яка знаходиться в Москві і яка намагається контролювати частину вірян в Україні. Все, що віряни в Україні хочуть робити, нехай що хочуть, то й роблять. Але нехай, якщо вони хочуть називатися церквою, хочуть ходити в храм, нехай вони зареєструються і доведуть, що вони ніякого відношення не мають до Москви. Все, ніхто ніяких претензій до них не буде мати. Тому що це... Розумієте, у нас, щоб ви розуміли, у нас є, крім Української православної церкви, у нас ще є релігійні організації, які вважаються православними, але в Православну церкву України не входять. Там якісь істини православні, ще якісь там православні. У нас є старовіри, до речі, які так само там десь окремо, але вони ж так само десь колись були православними, і їхні релігійні обряди дуже подібні на православні, близькі. Їх же ж ніхто не прислідує в Україні. Тобто, це так звані ліповані, які живуть в своїй основі, крім того, що в Великій Україні їх дуже багато було на території, яка колись контролювалася Румунією, зокрема на Буковині. Тому тут ситуація така. Румунія – православна країна, де є своя румунська православна церква, але є величезна громада ліпован, це їх так називають там, вони розмовляють російською, це старовіри. І їх ніхто не забороняє. І в нас так само, така сама ситуація. Хочете бути православною? Будьте. Але довідіть. Так, йдеться ж просто про зв'язки. Відсутні зв'язки з Росією, ніхто нікого справді не забороняє. І це так дивно. І от розумієте, в тому контексті от ця заяви папи, так, які це ж справді ніхто цю церкву не забороняє, просто доведіть відсутність зв'язку з Росією і все. І але тут це питання, воно вже виходить далеко за межі так України, тому що вже окремі сенатори, навіть конгресмени от від республіканської церкви, вони кажуть, що от в Україні релігію забороняє. Як пояснити нашим партнерам, навіть передусім, що це не так? Партнерам дуже швидко пояснили, тому що туди приїхали представники релігійних організацій України. Вони зустрілися з тими, хто багато говорив, і, зокрема, з тими представниками протестантських церков, які за гроші певних юристів лобіювала інтереси Російської православної церкви в Штатах. І там все дуже швидко і чітко пояснили, хто враг, хто друг, хто чим дихає і хто за що стоїть. Я думаю, що це все буде... Церква – це дуже така консервативна структура. Вона поволі буде змінюватися. Все йде в тому контексті, в якому треба. Хтось відійде, хтось виїде, хтось кудись там перейде, не перейде. Я думаю, що за 10-15 років оця проблема нам буде смішною. Я думаю, що на даному етапі, оці 9 місяців, нам треба зрозуміти, що Російська православна церква хоче дестабілізації ситуації всередині України. Це раз. По-друге, вона хоче зробити з
тої частини церкви, яка категорично не хоче нікуди переходити, псевдомучеників, і чекає, коли там, не знаю, почнуться погроми, не знаю, захоплення церков, там якісь, для них це просто, не знаю, ілей на серце. Тобто вони цього чекають. Нічого цього не буде. Все буде йти дуже повільно, не так швидко, як хотілося би, але в межах чинного законодавства. І поволі-поволі цей весь московський дух буде витіснений з України раз і назавжди. На завершення трохи змінимо тему, але цікаво теж вашу думку почути з приводу подій на Волині. Те, що відбулося, що Луцько серед ночі невідомий підійшов до чергових біля посту ТЦК і відкрив вогонь, на щастя, військовий. Він хоч поранений, так, але він стабілізували його. Але от заява після цього волинського ТЦК, і що в разі виникнення загрози тепер відкриватимуть вогонь на ураження. От тут цікаво, як ви взагалі оцінюєте таку заяву? Це просто більше емоцій, чи це справді? Слухайте, ви знаєте, от якщо б ми, коли в Криму починалися ті події, виконували статут, зокрема статут караульної служби, і при появі невідомих людей, які намагалися прорватися на наші військові частини, відкривали би вогонь на ураження, я думаю, що цей псевдобунт був би дуже швидко припинений. На жаль, ми дуже бавимося в демократію. Це військовий об'єкт. У нас військовий стан. Невідомий відкрив вогонь. Як має реагувати людина, яка стоїть на посту? Відкривати вогонь на ураження без попередження. Це які можуть бути питання? Ні, це вочевидь. Ні, звичайно, якщо відкриває людина вогонь, тут навіть немає мови. Просто, щоб неправильно не зрозуміли цю заяву, знаєте, зараз почнуть спекулювати, що ось тепер будуть там і так далі. А що спекулювати, розумієте? У нас йдуть військові з законними вимогами, а у нас починаються качелі якісь демократичні, да? А от ви маєте право, ви не маєте права, а адвоката, конституція. У нас військовий стан, у нас війна. Які демократичні норми? Вони обмежені у зв'язку з введенням військового стану. І якщо хтось там намагається знайти якихось адвокатів, я би дуже хотів би побачити таких адвокатів в зовсім іншому місті і в інших обставинах.